Нардеп Олег Медуниця закидає прокурору Сергію Маслюку кришування тіньового бізнесу попередньої влади. Пригадав і нещодавній випадок, коли під час полювання у лісах Конотопщини місцеві активісти разом з айдарівцями побачили за одним столом представників криміналітету, нардепів та правоохоронців. Там було два народних депутата – Куніцин і Молоток. Був Маслюк, був виконуючий обов'язки прокурора міста Гладков, був прокурор міста Шостки Шинкаренко, був Конотопський міжрайонний прокурор Когер. Були два кримінальних авторитета – Полив'ян і Трамадол, з якими народні депутати і працівники прокуратури організовували там собі полювання. Біля прокуратури і Олександр Ревенко. Чоловік постраждав під час зачистки приміщення облради наприкінці січня. Переконує, ніхто із силовиків досі не покараний за злочин. Навпаки, отримують нові посади. Ми вимагаємо відставки Маслюка, а також генеральному прокурору передати побажання, щоб все ж таки вони більш уважніше призначали на такі керівні посади людей і більш детально вивчали їхню біографію. Десятки призначень в генеральній прокуратурі, які ми не можемо зрозуміти їхню логіку. Я буду говорити прямо, що я переконаний в тому, що такі посади генеральної прокуратури продаються. Бо інших пояснень, яким чином Маслюк міг стати заступником прокурора області, я не можу знайти. Відповідати на питання мітингувальників виходить виконувач обов'язків обласного прокурора Ігор Задоренко. Як його професійні якості? І в тому, коли я спілкувався з ним, я вважаю, що в нього є достатньо досвіду і життєвого, і професійного досвіду для того, щоб працювати. Нагадаємо, у січні минулого року група молодих сумчан була засуджена за графіті на стінах будинків. Усі отримали реальні строки за портрети Януковича. Зовсім ніякого політичного підґрунтя тут немає і бути не може. Тому що коли кидається шашка в кімнату до іноземних студентів і знищується кімната дотла, там, якщо я пам'ятаю, збитки 70 тисяч гривень, то яке тут бути може політичне підґрунтя? Один із засуджених, Ігор Гнатенко, після перемоги Революції Гідності у березні цього року був амністований як політв'язень. Нині Сергій Маслюк так коментує резонансну справу. По цьому ділу обвинительне заключення підписували інші працівники прокуратури. І теж мені, к сожалению, пояснити нічого. Це була тоді прокуратура, кажеться, Заречного району. Ми, як міська прокуратура, я був замом міської, надзор за розслідуванням цього діла не осуществляли. Ну, ви давали коментарі по цьому поводу. І обвинення не підтримували. В обласній прокуратурі активістів почули. Обіцяють провести перевірку попередньої діяльності Сергія Маслюка. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченка, АТВ.